Центр Хмельницького. До Нового року ще більше 2 тижнів, але краянам уже пропонують придбати яскраві іграшки, мішуру та гірлянди. Ялинок у продажу іще немає, лісівники доставлять їх на ринок ближче до Дня Святого Миколая. Опто у нас вже розпочався, а в місті ми плануємо розпочати, починаючи з 20 грудня. Ми готуємося до ялинкової кампанії, як кажуть, роками, тому що в нас діє сьогодні більше 50 гектарів новорічних плантацій, де вирощується біля 500 000 новорічних ялинок. У цьому році лише підприємства Хмельницького лісгоспу готують для продажу близько 20 тисяч святкових дерев. Окрім того, ялинки традиційно привезуть із інших областей. У Хмельницькому купити їх можна буде у кожному мікрорайоні у спеціально відведених місцях. Усі ялинки, які привезуть із лісництв, будуть із чіпами та сертифікатами і коштуватимуть стільки ж, як і торік. Ми не піднімали цього року ціни на новорічні ялинки, вони залишаться такі, як і в минулому. Середня 1,5-метрова ялиночка буде коштувати з біля 70-75 гривень. У нас 9 підприємств, які будуть реалізовувати новорічні ялинки. Ціни будуть трошки різнитися. Тим часом екологи спільно з поліцією уже кілька днів прочісують ліси, шукають тих, хто незаконно вирубує ялинки. Як тільки дерева почнуть масово продавати, перевірятимуть і самих реалізаторів. Якщо дерево зрубане без дозволу, припишуть штраф. А ще можуть нарахувати сотні гривень за нанесення шкоди навколишньому середовищу. Розмір шкоди залежить від діаметру пня зрубаного дерева. І протягом грудня і січня нарахування шкоди проводиться за таксами, збільшеними в 3 рази. Тобто доволі немаленька сума виходить за зрубану одну ялинку. В середньому десь 500 гривень може бути. У 10 разів дорожча, але не менш гарна. Відрізнити штучну ялинку від справжнього дерева не так уже й просто. У Хмельницькому їх уже почали продавати. Ціна ось цього дерева майже 1400 гривень. Але продавець Марина переконує, лякатися такої суми не треба, вона виправдана. Штучну ялинку придбавши, можна використовувати декілька років. Вона не обсипається, немає запаху. Її можна поставити, і вона також гарно дуже виглядає, як і жива. 1000 гривень – це вже така дуже гарна, 800-500 гривень. Можна менше придбати, вона буде, звісно, дешевше коштувати. В останні роки подоляни почали більше купувати саме штучні ялинки. У Хмельницькому третина містян віддають їм перевагу. Серед них і Олександр. Він купив пластмасове дерево ще 8 років тому. У мене, наприклад, штучна ялинка вдома. Дуже, дуже гарна, велика, розпушена. Але хто що любить. Ми беремо від ялиночки, беремо гілячки, вложимо вдома, в нас запах є. Штучну чи натуральну, але перед Новим роком ялинку збираються купити більшість подолян, особливо ті сім'ї, де є діти. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.